у розшуку за здирництво та хабарництво. У центрі Києва затримали групу кримінальних авторитетів. Ескалація у Кашмірі після дводенного перемир'я. Індія та Пакистан поновили обстріли. Колоритні ряджені апельсинові битви. Європа готується до великодніх свят. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Російські найманці випустили сотню мін по позиціях українських військових на сході країни. Одного бійця поранено. Окупанти здебільшого вели вогонь на Луганщині, застосували і заборонені міномети 120-го калібру. Під вогнем опинилися Кримське Новозванівка та околиці Попасної. На півдні Донеччини ворог бив по Водяному та Гнутовому загалом 9 обстрілів за добу. Дві атаки зафіксовано вже сьогодні. Минулої доби армійці ліквідували двох бойовиків. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою. Обов'язково парою. Поодиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх, отвори, чим поменше робимо. Ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там перехідники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається. Тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з перехідниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприємні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати, спрашувати щось, відповідати їм. Нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інгарківа. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Бревун та Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Групу кримінальних авторитетів затримала поліція у центрі Києва. Облаву влаштували під час їхньої зустрічі з представниками інших злочинних організацій. Сходку у ресторані організував злодій у законі на прізвисько Сфан, грузин Лаша Джачвліані. До 2017 року він був у міжнародному розшуку за здирництво та хабарництво на території Італії. У Києві зловмисник намагався налагодити зв'язки з іншими авторитетами та стати куратором квартирних крадіїв і розбійників. Йдеться у заяві поліції. У столиці оголосили штормове попередження. За даними синоптиків, у Києві очікують поривів вітру до 20 метрів за секунду. В Укргідрометцентрі повідомляють, така ж ситуація і в решті областей. На високогір'ї Карпат теж прогнозують сильний вітер до 25 метрів за секунду. І хоча на календарі весна, метеорологи попереджають, цього тижня ще будуть морози, щоправда, лише вночі. Зазвичай з початком весни дорожні служби починають латати дірки на дорогах. На ямковий ремонт щороку витрачають сотні мільйонів гривень із бюджету. Але вибоїни від цього лише додаються. Чому так? З'ясовувала Жанна Дучак. Траса Івано-Франківськ-3 – одна із найбільш аварійних на Прикарпатті. Проїхати тут, щоб не вскочити в яму, практично неможливо. Місцями взагалі не проїзна і просто ужасно стало. Не знаю, де дивляться дорожники. Я таке, що не то, що 5 см, а взагалі колесо цілої машини провалюється. Ось такий вигляд мала ця ділянка дороги у квітні минулого року. І хоча дорожнє полотно полагодили, та ненадовго. Ямковий ремонт за десятки тисяч гривень не вистояв навіть до зими. Коли ставлять новий асфальт, не додають того бітуму ту кількість, яку потрібно. І от вам результат. Порізані колеса, поглинені диски. Це бюджетні кошти викидаються просто в болото.
На цьому відтинку дороги новий асфальт не пролежав і року. Від минулорічного ремонту нині немає сліду. Щоб можна було хоч якось проїхати, найбільші ями шляховики засипали щебнем. За такою технологією систематично латають і міст в селі Боднарів. Частину мосту навіть підперли металевими конструкціями, щоб остаточно не обвалився. Міст і дорога на балансі служби автомобільних доріг. Проте за ремонт відповідають не вони, кажуть у службі, а підрядні організації. Тендери на латання ям виграє зазвичай облавтодор. Підприємство пропонує на нижчі ціни, хоча і техніки сучасної в них немає, і технології застарілі. За технологією такі ділянки необхідно через бажано якнайшвидше закривати суцільним асфальтобетоном. Але оскільки фінансування недостатнє, то так і ліквідація ямковості залишається, проїзд якби забезпечується, але він не має гарантійного терміну. В облавтодорі зустрічатися з нашою знімальною групою відмовилися, мовляв, директор у відпустці до середини березня, а заступники не мають на це повноважень. Тим часом повноцінний ремонт доріг замінюють латанням вибоїн. А місцевих жителів найбільше хвилює, що таке усунення ям не вважається ремонтом, тому й жодної гарантії від виконавців немає. Нині на Прикарпатті аварійними визнано 600 кілометрів доріг державного значення. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Рятувальники почали перевіряти виборчі дільниці. Надзвичайники оглядають приміщення та будівлі, які планують використовувати під час президентських виборів. Минулого тижня такі відпрацювання відбулися на Кіровоградщині, Житомирщині та у кількох районах Черкащини. Паралельно тривають тактико-спеціальні навчання. Нагадаю, за порядком у день виборів стежитимуть понад 60 тисяч правоохоронців. Знову ескалація у Кашмірі. Індія та Пакистан поновили обстріли на лінії розмежування. У Нью-Делі стверджують, Ісламабад порушив дводенний режим тиші. Мінометні удари з пакистанської території тривали щонайменше 3 години. Індійська армія атакувала у відповідь. Наразі про загиблих або постраждалих повідомлень немає. Нагадаю, конфлікт країн загострився наприкінці лютого, коли смертник підірвав себе поряд із колоною військових Індії на підконтрольній їй території Кашміру. Через кілька днів індійська армія вдарила по території Пакистану, нібито по об'єктах терористичного угруповання. Відтоді країни перебувають у режимі військового протистояння. На західному березі річки Йордан палестинці за кермом автівки протаранили групу ізраїльських військових. Про це повідомляє Reuters. Ізраїльтяни розцінили це як напад, тож відкрили вогонь на ураження. 2 чоловіків у салоні загинули, ще один отримав легке поранення. Його затримали. Ізраїльський офіцер, який потрапив під машину, отримав тяжкі травми, ще один солдат – легке поранення. Інцидент стався неподалік палестинського міста Рамалла. Військові були на патрулюванні. Опозиційний лідер і тимчасовий виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо повертається до Венесуели. Про це він заявив у своєму відеозверненні. У ньому ж закликав людей знову виходити на протести. З країни Гуайдо, попри заборону Верховного суду, виїхав 22 лютого. Щоб перетнути кордон із Колумбією, скористався допомогою військових. У Боготі опозиціонер зустрівся з віце-президентом США Майком Пенсом, а також відвідав зібрання учасників групи Ліми, створеної для подолання венесуельської кризи. Після повернення до Венесуели йому загрожуватиме кримінальна відповідальність. Про це попередив інший президент країни Ніколас Мадуро. На що миттєво зреагував Вашингтон. Радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон заявив, будь-яке переслідування Гуайдо отримає рішучу відповідь з боку США. Усе, чого ми вимагаємо та що підтримуємо, це мирний перехід влади від Ніколаса Мадуро до Хуана Гуайдо, якого ми визнаємо легітимним президентом. Уже багато людей у різних куточках світу зрозуміли, провальний експеримент Уго Чавеса та Ніколаса Мадуро має бути завершений. Солсбері успішно оговталося після інциденту зі Скрипалями. Про це прем'єр-міністр Тереза Мей заявила у зв'язку з річницею застосування хімічної зброї на вулицях британського міста. У повідомленні, зокрема, йдеться про те, що Солсбері і надалі приймає тисячі туристів та будує далекосяжні плани. Нагадаю, торік, 4 березня, у місті нервово-паралітичною речовиною новичок отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. За даними Скотланд-Ярду, замах – справа рук російського ГРУ.
Австралія в полоні лісових пожеж. У національному парку Баніїл на сході штату Вікторія удари блискавиці призвели до численних займань, що злилися у полум'яний вихор. Вогонь охопив 2,5 тисячі гектарів і знищив кілька житлових будинків. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Це літо стало найспекотнішим за всю історію метеоспостережень на зеленому континенті. Не відступає рекордна жарінь і тепер, коли в Австралії уже осінь. Американським штатом Алабама пронеслись 2 потужних торнадо. Стихія забрала життя щонайменше 23 людей. Та у поліції кажуть, кількість загиблих може зрости аж... Адже багатьох вважають зниклими безвісті. Містечко Борегар постраждало найбільше. Там буревій позносив дахи будинків, дерева та лінії електромережі. Сусідню з Алабамою Джорджію знеструмило. У штаті без світла залишилися тисячі людей. А жителі Нью-Йорка заполонили центральний парк, щоб досхочено кататися на санчатах. Насамкінець зима щедро натрусила снігу, тож любителі вуличних розваг поспішають скористатися нагодою. Адже попри цілком зимові краєвиди, в повітрі вже тримається впевнений весняний плюс. У Кропивницькому 8-місячний Кирило Сорокін потребує нашої з вами допомоги. У малюка рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. Вже 3 місяці він у реанімації дитячої обласної лікарні. Щоб родина змогла забрати хлопчика додому, потрібен апарат для дихання. Придбати його самотужки, а це майже 400 тисяч гривень, батьки не в змозі. Тому просять про допомогу. Це Кирило Сорокін, ще до хвороби. Очікуваний первісток родини Галини та Дмитра. До Кропивницького вони переїхали з Красногорівки, що на Донеччині, аби подалі від війни ростити сина. Це наш хлопчик Кирило. Зараз, на жаль, ви можете побачити його у такому стані, з купою трубочок. А це наш хлопчик до хвороби. Це до того, як він потрапив у відділення реанімації. У 2 місяці у хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Через посилення хвороби 3 місяці тому у Кирила зупинилось дихання. Відтоді він у реанімації. Він знаходиться з 20.11 в нашому відділенні з діагнозом аміотрофія Вєрніга-Гофмана. Це важка форма захворювання, аміотрофія. Захворювання, на жаль, прогресує. Дитина знаходиться майже 3 місяці на штучній вентиляції легень, підтримується, тому що самостійно себе забезпечити не може. Бачити Кирила батьки можуть лише кілька хвилин на добу. Щоб забрати сина та доглядати за ним удома, родині потрібно придбати апарат для дихання. Ми збираємо на апарат для підтримки дихання для нього, тому що дітки з таким захворюванням, вони не можуть дихати, на жаль, самостійно. Сума до збору – 393 тисячі. На даний час нам вдалося зусиллями, підтримкою наших підписчиків в соцсетях зібрати трохи більше 100 тисяч. В домашній обстановці буде дитина почуватися себе краще, ніж в реанімації без батьків. І він буде допомагати йому дихати. Родина просить усіх небайдужих допомогти у біді. І мріє, що завдяки їх дихальному апарату вони виграють час, коли в Україні таки зареєструють ліки від СМА. Їх 2 роки тому винайшли в США. Ця терапія просто творить дива. Завдяки їй діти повертаються до повноцінного життя. Петицію про реєстрацію спінрази в Україні сім'ї дітей, хворих на СМА, створили на сайті президента. За короткий термін вона набрала необхідну підтримку – понад 25 тисяч голосів. І зараз Ганна разом з іншими СМА-родинами мріє, що їх таки почують. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Кирилові може кожен. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Цими вихідними у Києві навчали, як воно бути лікарняними клоунами. Це люди, які одягають червоний ніс і навідуються до хворих дітей, щоб допомогти їм відволіктись від тяжких процедур, підняти настрій і додати снаги для боротьби з недугою. Як усе відбувалося, бачила Магда Кривов'яз.
Дарувати усмішки та повертати дитинство дітлахам, які перебувають у лікарні. Ось основне завдання лікарняних клоунів. Коли вони заходять до відділення чи то до палати, все довкола перетворюється на декорацію для виступу. Я цвіточок? А де мій горщик? Щоб бути лікарняним клоуном, недостатньо лише надягнути носика. Цього незвичного ремесла ще потрібно навчитися. І не лише вивчити теорію, а й пройти практику. Іван в повсякденному житті маркетолог, але зараз опановує нову професію. Клоунство представлялось кимось таким типу веселим заняттям. А тут много об'яснили таких вещей, що потрібно бути відповідальними. І страшно в тому плані, щоб не навредити, тому що ти чувствуєш себе, як ти можеш поіграти, але ти не можеш прочувствувати дитину, не знаєш, наскільки він готов к этому всьому. Навчатися прийшла і Ольга, адже вважає, що це можливість допомогти дітлахам. Діти виходять за рамки цього лікарняного будення, тобто білі халати, зелені стіни. Вони бачать яскраво, радісне, вони знаходять друзів. Це теж дуже важливо. Не нашкодити та бути щирим – ось основні правила лікарняних клоунів. А ще відчувати та любити дітей. Навчає учнів Артем разом із своїм колегою. Він у професії вже майже 7 років. Пацієнти від лікарні – це воїни, які воюють своєю хворобою. А лікарі, медперсонал – це штаб, який планує ці бойові дії. А волонтери, батьки – це ті, хто підносять снаряди, які лікуються. Хто ж такі лікарняні клоуни в лікарні? Це ті люди, які займаються підняттям бойового духу. У нас 3 дні навчання. Це той базовий курс, 2 дні теорії, де нас погружали в цю атмосферу, ми проговорювали кодекс больничного клоуна. Это очень важно, это набор правил, которых нужно придерживаться. Были очень крутые практические задания на развитие фантазии, на артистичность, психологическая подготовка. Цього разу опанувати професію лікарняного клоуна вирішили 17 людей. Організатори обіцяють проводити такі курси регулярно і запевняють, лікарняним клоуном може стати кожен. Головне – щире бажання. Магда Краєв'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Спритніші за калькулятор. У столиці напередодні провели національну дитячу олімпіаду з ментальної арифметики. Це особлива методика обчислення, за допомогою якої можна рахувати в уяві тризначні числа за лічені секунди. Як талановиті діти змагалися за право представляти Україну на Всесвітній олімпіаді, розкаже Катерина Сравкова. 3, 2, 1, почали! Додавати та віднімати тризначні числа подумки за 1,5 секунди для цих дітей не проблема. Ольга приїхала з Молдови. Вона опановує ментальну арифметику лише 4 місяці. Сум 40 UHL, 6 макем, 6 мамика, дикотел, 2. Одновременно з тим, що можеш читати, ти можеш почитати стих, станцювати или спіти. Щоб хорошо цьому навчитися, нужно вполне хватає 30 минут в день. Ментальна арифметика – це особлива методика усної лічби. Вона поширена у 60 країнах світу, а в Японії та Китаї навіть є частиною шкільної програми. В Україні наразі у 2 столичних школах її викладають як експериментально. Навчання ментальної арифметики розпочинається от з таких спеціальних рахівниць «Абакус». Спочатку діти рахують на них, а потім поступово вчаться обходитися без рахівниць і робити обчислення про себе. Треба вивчити цифри, на яких з якими можна плюсувати і віднімати. А потім вже і робити самі вирази. А потім, коли навчишся робити на абакусу, можна вже переходити на уявні абакуси. Отак можна рахувати швидше, ніж калькулятор. Опанувати методику може кожна дитина, наголошують учителі. Однозначно для всіх було б бажання і наснага тренуватися. І все обов'язково виходить. Це розвиває їх мозок в цілому, завдяки чому в школі вони в загальному набагато краще вчаться, стають більш концентрованими, уважними і результативними. Результати від таких занять швидко помічають і рідні. Міша у нас став дуже відповідальним, і у нього розвивається мислення. Він став по-другому думати, він совершенно по-другому сочетає все, що приходить йому в голову. Національну олімпіаду проводять вже втретє. Цьогоріч у мистецтві усної лічби змагалися 550 юних учасників. Найкраще представлятимуть Україну на світовій олімпіаді. Ми виберемо 30 найкращих дітей. І всією збірною поїдемо представляти нашу країну. І в цьому році ми маємо величезну таку амбіцію забрати всі кубки. І я впевнена, що у наших дітей це все вийде.
Міжнародна олімпіада відбудеться наприкінці червня у Туреччині. Катерина Сирюкова, Василь Мановщиков. Новини телеканал Інтер. Українські спортсмени з черлідінгу з'їхалися цими вихідними до Харкова. Тут відбувся чемпіонат України та один із етапів Кубка Європи. Черлідинг – спорт в Україні молодий, проте вже встиг набрати популярності. Тож українських представниць тепер знають у світі. Юні і ще зовсім маленькі спортсменки старано розминаються перед виступом. Кажуть, у черлідинг подалися свідомо. Тому що тут є і гімнастика, і спорт, тут добре для здоров'я. Нам більше черлідинг подобається. Чим гімнастика і бальні танці. Якби в гімнастиці там всі по одному танцюють, а в черлідингу вся команда дружна. Поєднання гімнастичної пластики, танцювальних рухів і командний дух. Головне, кажуть дівчата, не впасти і будь-що усміхатися. І що? Нам говорить всегда тренер, что надо всех обыграть. И надо резкость, улыбки. И главное, чтобы за этот ковер не выходить. Потому что потом баллы снимят. Град, снег, все равно дождь, мы продолжаем танцевать. Тренер дає настанови. Ты команда, поняла? Все вместе, как одна. Ты можешь отработать что-то. А с трибун активно підтримують мами. Ну, наверное, сложно, но дети с удовольствием ходят, дома тренируются постоянно, поэтому видно, что это в удовольствие и в кайф ребенку. Тож діти викладаються на повну, адже вони і самі допомагають готувати виступи, вигадують костюми. Один такий номер для чемпіонату України готують цілий рік. Є свої правила, в черлідінгі є свої правила, які потрібно соблюдати. Тобто це обов'язкові елементи, обов'язково акробатика, обов'язково танцювальні кусочки. Діти мені допомагають. Хтось, знаєте, вот уже в своєму такому маленькому возрасті, но чувствует, где что можно поставить, где что можно придумать, яку поддержку, які вращения. Іноземні судді приголомшені і технікою, і завзяттям українських спортсменів. Я в захваті, як у вас багато чудових танцюристів, спортсменів. І техніка, і стиль вражають. Видно, що діти серйозно займаються з малку. Техніка на відміну. Якщо вони виконують пліє та оберти, то роблять це правильно, в усіх аспектах. Я бачу неабиякий хист і наполегливість, а отже велику перспективу для цих дітей. В Україні черлідинг розвивається не так давно. Офіційним видом спорту його визнали лише 2005-го. Перший чемпіонат України 15 років тому назад проходив всього за участю 8 команд і тривав 25 хвилин. Тут, в Харкові, в цьому самому залі. Сьогодні бере участь більше 2000 спортсменів різного віку, від наймолодших до найстарших. У квітні українські спортсмени поїдуть до Сполучених Штатів на чемпіонат світу. Від минулого року черлідинг – олімпійський вид спорту, тож Україна теж готуватиме свою команду. Сергій Ружицький, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків. Європа готується до Великодніх свят. У маленькому чеському селі Ворта – карнавал. Компанія у маскарадних костюмах ходить від порога до порога і вітає господарів із завершенням зими. А спеціальність – трибуни із числа акторів – під скоками показують, наскільки високими цьогоріч виростуть льон і кукурудза. Ці місцеві традиції вже понад 200 років. ЮНЕСКО додала її до переліку нематеріального культурного надбання людства. Ця традиція дуже-дуже давня. Ніхто й не знає точно, коли вона зародилася. Ці маски переважно історичні, але щороку ми їх оновлюємо, щоб підтримати наш чеський звичай. А в італійському місті Івреа відбулася щорічна апельсинова битва. Десятки людей у середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12-го сторіччя розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її символізують апельсини. Щороку сюди доправляють 500 тонн помаранчів. На дійство приїздять подивитися юрми туристів. Щороку людей дедалі більше, і ми будемо битися до кінця. Спробуємо залучати нових людей, які цінують і захоплюються такими історичними традиціями. Такі новини на цю годину. О 17:40 мої колеги підбиватимуть перші підсумки дня, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.